До Авдіївки за 3 доби московити скинули понад півсотні керованих авіабомб, сказав речник сил оборони Таврійського напрямку. Де дивимося пабліки так званих оцих воєнкорів, ЗЮ, воєнкорів кремлівських, вони говорять про загострення і якісь там свої успіхи на північному фланзі, на північ від Авдіївки. Я так розумію, що це напрямки з Красногорівки на Степове. Що там діється? Може, ви нам більше розкажете про бо вони саме про цей про північ від Авдіївки найбільше верещали вчора ввечері. На рахунок авіабомб, авіаударів, так, авіація діє достатньо жорстко, достатньо багато діє, тобто вони масовано це все приймаються, завдаються авіаудари. Чи приносить якусь воно користь? Ну, звичайно, руйнує, по-перше, саме місто Авдіївка, руйнує Авдіївський Коксухім. Вони завдаються і по навколишніх селах, це руйнуються і ці села. Якогось критичного урону силам оборони воно ці авіаудари не приносять, хоча, звичайно, певні втрати це зрозуміло є. Щодо північного напрямку, так, саме там ситуація є критична, ворог не припиняє штурмові дії. Він атакує оперативно, змінюючи живу піхоту, яка в нього тут гине, тому що вони безрезультативно намагаються оволодіти Авдіївським телефоном, зробити з нього як плацдарм для наступу на Сухім, звичайно, на село Бердичі. Там вони стикаються з залізкою, ну, залізною дорогою, полотном. Які успіхи, я хочу сказати, успіхи у нас те, що ворог утилізується, їхня техніка знищується, і те розширення сірої зони, яку вони намагаються подати за успіх, це не є досягнення якогось результату для них. По-перше, це просто розширення, скажімо так, поля бою, то можна так сказати. Друге, за це розширення сірої зони, на якому вони не можуть укріпитися, вони втрачають величезну кількість живої сили і техніки. Тому казати про якісь успіхи, про які вони там заявляють на своїх телеграм-каналах, ну, я б не став би. І ви знаєте, що я завжди там намагаюсь максимально там не то що поважати, але не ну, оцінювати дії ворога, тому що москальні як не поважав, так і не буду поважати, але ворога недооцінювати я не збираюсь. Тому оцінюючи їхні дії, хочу сказати, що втрати надзвичайно у них великі і успіхів практично немає або зовсім немає. Це такі нейтральні результати, які будь-яка сторона може видати за свій успіх. Пане Максиме, а скажіть, будь ласка, ще коли починалася оця друга хвиля по Авдіївці, це коли ще в другий раз вони пробували з великою кількістю броні атакувати зі всіх сторін. Ну, це вони тоді верещали вкотре про катьол-катьол. Так от, тоді ми спілкувалися і з вами, і з вашими колегами, була достатньо велика необхідність саме FPV-дронів, дронів-камікадзе для вашого підрозділу. Вдалося вам налагодити? Маєте достатньо станом на сьогодні? Дивіться, дрони камікадзе, удавні дрони, а також розвідувальні дрони. Якби ми завжди просили, були, значить, заклики навіть окремих волонтерів, збори, мільйонні збори. Дійсно, українська нація, принаймні на ті збори, що я за якими спостерігав, закривали навіть за день. Тому так само я бачив, як передавалися ті самі мавіки, це більше розвідувальний дрон, так? Розвідувальний, коригувальний на бригади. Так само по дронах камікадзе і ударних дронах теж ті групи, які працюють на цій ділянці фронту, звичайно, їх потрібно завжди і більше,
І я думаю, навіть коли будемо повністю забезпечені, ви від нас точно не почуєте, що нам не треба дронів камікадзе. Звичайно, нам треба дрони камікадзе, звичайно, нам треба удавні дрони. В принципі, чим більше, тим краще. Можна різноманітних дронів удавних. Тобто зараз яка ситуація в нас в Україні? Є багато виробників, є непогані виробники. Кожен дрон це як новий, скажімо так, як нова, ну то, що нова зброя, знаєте, як новий пістолет, я от назвемо так. І якщо ти привик до одного, але треба з другого ж обов'язково постріляти, щоб по разі там заміни чи того дрона камікадзе чи ударного дрона, яким ти використовуєш, ти міг так само використовувати іншу модельку, назвемо. Тому завжди є потреба. Завжди в підрозділів, які займаються дронами, є потреба як в дронах камікадзе, як в ударних дронах, так Так, і і в дронах модернізовувати. освіти. Пане майоре, скажіть, будь ласка, а чи добре ми розуміємо, що якщо вони захоплять залізницю північніше Авдіївки, то їм буде відкрита і легко доступна дорога на Бердичі і далі? Це одне. А друге, Бутусов пише, що саме там, біля Авдіївки, зараз дуже зручно і дуже сама ситуація і тактична обстановка дуже добра для того, щоб знищити росіян. І якщо українські сили кинуть туди максимум зусиль і максимум можливостей, які у нас є, але можливо вони не всі зараз біля Авдіївки, то ця операція може бути дуже вдалою і ефективною. Вам на місці як виглядає? Ну, дивіться, по-перше, єдине, в чому я з вами не згідний, це те, що їм буде після захоплення Залєзьки дуже легко просуватися далі. Весь цей період оборони Авдіївки, давайте 9 років тепер повного штабу, і от виділимо цей масштабний штурм Авдіївки, ті сили оборони, які на Авдіївському напрямку, всі бригади, які були і є, показали, що і показують далі. Через критичні бої, що ворогу легко не буде, незважаючи на те, що він навіть якщо ми допустимо просування в цьому напрямку, ворогу не буде легко. І ми робимо і тому, оскільки йому нелегко, він до цього часу не може з такими силами живої сили і техніки перейти ту саму Залєзьку в напрямку сели Бердичі. Тому відповідно. Навіть якщо ми щось пропускаємо, ворог буде продовжений, ліквідація ворога буде продовження і знищення буде його продовжене. Щодо того, що зараз легко чи як зручно знищувати ворога біля Авдіївки, ну як вам сказати, теж певні слова таки зручно важко підібрати. Я думаю, що ті сили, які є, поки що показують титанічну і героїчну оборону і знищують ворога. І кожен з цих підрозділів вже не раз навіть не хвалився, знаєте, а показував статистику, звітував про ту роботу, яка вже пороблена з 10 жовтня. І, тобто, мається на увазі саме спочатку цього штурму Авдіївки. Тому що, хоч ми їх і поділяємо на першу, другу, і, мабуть, ще буде вже третя хвиля після перекидання додаткових резервів і так далі, але кожен ворог показав, що незручно, а професійно кожен український підрозділ зараз знищує ворога на Авдіївському напрямку. Якщо буде допомога якихось інших артбригад, якщо буде допомога інших так само механізованих бригад, я думаю, ці нові сили теж професійно будуть знищувати ворога. Так, до речі, якщо подивитися просто на початок, от скажімо так, в ці декілька тижнів назад кампанії довкола Авдіївки, ми бачили, що на півдні працює чимало підрозділів так званих колаборантів сєпарів, ДНР, ЛНР, всякі самолі п'ятнашки. Та ну там же ж і оці Шойгу на півдні від Авдіївки працювали штормзеди. А на півночі в основному були мотострілецькі кадрові бригади російських збройних сил. Так починалася ця вся Авдіївська, ну, загострення операції. Вони проводять ротації. Це наша розвідка дає. Вони щось перегруповують. Чи з'явилися, наприклад, на ділянці
вашої відповідальності якісь нові підрозділи, яких раніше не було? Ні, ну розумієте, тут вони постійно роблять ротації, навіть це не до ротації, це задіяні резерви, вони йдуть на заміну тій піхоти, яка знищена. Так, але і хто відповідно це проходить? Вони можуть бути заміні і ті ж самі 15-ці, і тих мотострілкових бригад, і так далі. Хто саме проходить, я чесно не дивився, надо глянути, подивлюсь. Наступний раз вам скажу. Хоча, з другої сторони, ця вся інформація, я так думаю, вже оголошена, надо глянути. Ну, мені, якщо чесно, я кожен раз на всіх ефірах заявляю, мені, якщо чесно, не цікавий сорт лайна, який знов лізе на мою українську землю. Ну, у мене так, про сорти лайна, як про їхню підготовку, тобто, чи вони більш... Підготовка? Так. Ну, дивіться, в принципі, підготовка у них є стандартна. Їх перекидають, можуть з різних районів перекидати Росії, да, це якщо ми говоримо зараз про регулярні війська, так, то це неважливо, який край Хабаровський, Красногорівка вже, ладно, біля Сочі, Краснодарський край, чи це якась інша глибинна Росія, їх перекидають на якісь табора, місяць-два, потім перевозять в Донецьк і кажуть вперед. Куди це вперед? В даному випадку на Авдіївку. Відповідно, підготовка в них може бути різна. Багато хто з них просто йшов заробити на війні, ну так би це правда. Вони думали, що будуть зараз отримувати підвищені зарплати в Касабській окупаційній армії, відбудуть собі тихенько в Донецьку, там відсидяться, і потім з баблом, і яке отримують на зарплаті, і яке будуть грабувати в Донецьку, з баблом вернуться в свій там якусь глибинну Росію і будуть там розкошувати. Вони так їм дають місяць-два на підготовку, потім кричать вперед, і піхота побігла. І вона біжить досить, скажімо так, недовго. Вони по трупах своїх же ж попередніх підрозділів просто біжать. Хто добігає до окопів, попадає в полон зазвичай. Ну, тобто це хороші бігуни. Загалом стріляти, бігти і кричати «Ура!» вміють точно. Інше питання це там механічні, мають на вас броні групи, танки, БМП, ці теж добре вміють їздити по трупах своїх москальських окупантів. Тому підготовка, вона в них є присутня. Але наскільки вона, ця підготовка, розбивається об дії захисників, показують кількість щоденних статистичних звітів Генштаба по ліквідованій Кацапні. Тобто підготовка певна наявна. Но ті ж самі штурми того ж самого Тевікона показали, що в них нема цілісної якоїсь картини. Ну, тут цілісна є, пройти, знищити, оточити і так далі, піти в Лубову, під крики «Ура!» за Родину, за Сталіна, зараз укропи злякаються і втечать, і втечуть. По факту це живі мишені, і якщо хтось з них добігає до окопу, повторюсь, то зазвичай вони просто попадають в полон.